Рік великих перестановок. Одразу кілька провідних світових інституцій змінять своїх керівників цьогоріч. Серед них – Північно-Атлантичний альянс. Новий генсек військового блоку має стати до своїх обов'язків у жовтні. На цю посаду є кілька претендентів. Хто вони? Розкаже Ірина Іванова. Військовий блок НАТО об'єднує 31 країну з Європи та Північної Америки. Упродовж останніх майже 10 років генеральним секретарем Альянсу є норвезький політик Єнс Столтенберг. Йому кілька разів продовжували каденцію. Востаннє – через початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Генсек НАТО не ухвалює рішень одноосібно, але пропонує проєкти і дбає про досягнення консенсусу між усіма країнами-членами. За даними агенції Bloomberg, найбільше шанси перейняти цю посаду є в нідерландця Марка Рютте. Марк Рютте очолює нідерландський уряд з 2010 року. За інформацією Bloomberg, він фаворит серед претендентів. Більшість країн Альянсу бачить у ньому кандидата, який міг би балансувати між наданням допомоги Україні і при цьому оминати пряме зіткнення з Росією. За даними видання, члени Альянсу вважають, що саме Марк Рютте зміг би контролювати Дональда Трампа, якщо той після президентських виборів у США повернеться в Білий Дім. Не ми голосуємо у Сполучених Штатах. Я громадянин Нідерландів, я не маю там права голосу, тому нам треба танцювати з тим, хто на танцмайданчику. І, зрештою, для всієї території НАТО критично важливо мати дружні стосунки з іншими. До того ж, у США політику провадить не лише президент, є ще потужний комітет Сенату зовнішніх справ, залучена вся палата представників. Рютте потрібно ще заручитися підтримкою країн зі східного флангу НАТО, які воліють бачити на цій посаді когось зі своїх представників, пише Bloomberg. Ще один недолік. Нідерланди так і не змогли досягнути мінімального рівня оборонних видатків у 2% валового внутрішнього продукту, попри зобов'язання, яке взяли на себе усі члени Альянсу ще 2014 року, після того, як Росія анексувала Крим. Зі східного флангу НАТО про своє бажання поборотися за посаду генсека говорила прем'єр-міністерка Естонії Кая Калас. У листопаді під час оборонного форуму політиків вона сказала, що відкрита до призначення і пожартувала щодо можливої кандидатури Марка Рютте. Нещодавно я чула жарт на цю тему, що, мовляв, наступний генсек має бути з нової країни-члена НАТО, тобто яка 20 років в Альянсі. Це точно має бути людина з країни, яка витрачає 2% ВВП на оборону, і було б добре, якби це була жінка. Тож логічно, що це Марк Рютте. Кая Калас займає активну антиросійську позицію, за що отримала в медіа прізвисько «принцеса війни». 2022 року на військову підтримку України Естонія віддала 1% свого ВВП, найбільше з-поміж інших країн-партнерів. Калас могла би стати першою жінкою на чолі Альянсу за всю історію його існування. Утім, як пише видання «Політико» з посиланням на обізнаних дипломатів, саме жорстка позиція проти Москви може завадити її кар'єрі в НАТО. Ще один претендент від країн Балтії – міністр закордонних справ Латвії Крішян Скарінш. До вересня минулого року був прем'єр-міністром країни. Карінш готовий приєднатися до конкурсу, якщо його країна вирішить висувати свого кандидата. Йдеться у заяві, яку поширив його офіс торік у листопаді. Він підкреслює свою сильну позицію щодо України та чітке розуміння російської загрози. Проте ні його кандидатуру, ні кандидатура естонки Калас їхні країни поки що не висували. Формальних виборів генерального секретаря НАТО немає. Кандидатуру лідера обирають на основі домовленості між всіма країнами-членами Альянсу. Як пише Bloomberg, держави прагнуть з цим впоратися до літа і назвати ім'я наступного генсека на липневому саміті у Вашингтоні. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.